Ласкаво просимо у Diamond Resort. Втілення розкішного відпочинку в обіймах природи Карпат. Наш готель є справжньою перлиною, де поєднується найвищий рівень комфорту, неперевершений сервіс та вражаюча природня краса. Розпочніть день з ароматної кави та сніданку, насолоджуючись видами на гірські вершини, адже ваше ранкове задоволення – це наш пріоритет. Розкрийте свою енергію у нашому розкішному спа-центрі. Відвідайте фінську та римську сауни, баню на дровах, справжні оазиси релаксу та омолодження. Зануртесь у соляну кімнату або аромакімнату з евкаліптом та відчуйте користь для свого організму. А професійний масаж допоможе зняти напругу та відновити сили. Проведіть час із затишком та комфортом у наших номерах, де дбайливо піклуються про ваш сон та відпочинок. Кожен номер в Diamond Resort – це гармонія дизайну та зручностей, які перетворюють перебування у незабутню подорож у світ розкоші. Біля кожного корпусу нашого готелю є окремий басейн. Це означає, що ви завжди будете мати зручний доступ до водних розваг на свіжому повітрі. Diamond Resort – це не тільки місце для відпочинку, але й ідеальна локація для проведення конференцій, ділових зустрічей, святкувань та розважальних заходів у нашому конференц-залі. Не упустіть можливість насолодитись неперевершеними коктейлями під живу музику у нашій лаунж-зоні, де бармен з радістю створить для вас творчі смаколики, які доповнять ваш вечір. Запрошуємо вас на незабутній відпочинок у Diamond Resort серед Карпатських гір.